Так, отличне місто і корч в воді. Тут колись рибачили, і кладка є. Ну, з кладкою мені тут буде неудобно рибачити. Тут деревина прям перегоражує все. О, в общем, прийдеться якось вилазити на цю деревинку. О, отуди якраз. Там, де розходяться ветки. І треба це все робити акуратно, щоб сильно не торохтіти ветками, щоб рибу не розогнати. Тут, думаю, і щука є, і окунь, і навіть должен бути карась. Так, ну що, зараз достану удилище з кивочком, з мормишкою муравей. Нацеплю червячка. О, зараз заліземо туди і будемо пробувати. Щупать, хто тут у нас водиться в цих корчах. Так, червака поцепив. О, ну а тепер, да-да, як то туди залізти? І так залізти, щоб не звалиться ж. Так, ну вроді деревина держиться. Я так лазив, це було, коли мені 10 год. Йо-моё, так. Отак. О, вроді заліз. Так. Я думаю, тут теж корчі є, ось деревина, тому що це річка. І вода йде в ту сторону. По-любому всі веточки, все цеплялось за цей корч. Так що треба так акуратно, щоб не обірвати мормишку. Зараз перевіримо, що тут за глибина. Ага. Ну, де-то метр. Тут-то метр. Ага, чіпляється за щось. Може, за старий камиш. Так, а ну-ка дальше. Ну, там, да, там уже глибина півтора. І все не більше. Ого, ганяє, щось ганя. Ілі окунь, ілі щупачок. Мілку рибку. Ой, щось трещить ззаді. Так, ну-ка поближе до берега, що нам скаже. Оп-оп-оп-оп. Ух ти! Полосатий розбойник, опа, і сорвався. Злетів.
Мелкий полосатый разбойник. Ну, мелкий понятно. А крупный? А если мелкий, то даже не крупный будь. Бачите, ближе до берега и взяло. Будемо разні пробувати міста. Так, рискануть, попробувати сюди в веточки. Опа, сразу. Сразу щось хапануло. Удар був. Ну, вроді мормишка опускається. Не чіпляється ні за що. Ну, якщо б щось було б, у мене б кивочок би вирівнявся. Якщо б на віточку мормишка попала. Ну, якщо рибка попадеться, вона може затягнути. Опачки, ну-ну. Іди сюди. О, ну це трошечки побільше. Окуньок у нас. Це такі вже співладошечки. Так, освобождаємо його. Так, давай тільки червячка дай мені. Він ще пригодиться. О, іди рости. Що удивительно, що я тут не бачу сонячного окуня. Ну, це мої такі подозріння, що, скоріше всього, тут може щука ганяє його. Ну, щука його дуже їсть. І він отут і не живе із-за того. Так що побачимо, друзі. Може і щучку тут половимо на живця. Ну, це, мабуть, буде, скоріше всього, що під вечір. Я хочу сьогодні по річці проїхатися. О, попробувати міста, роздивитися. Так сказати, розвідочка. Опа. Ну ніфіга собі. Ніфіга собі, опять содрав. Ну це прожура там. Капець. Оце да, ну-ка, щас ми йому такого хробака. Крупного хробака на крупну рибу. Ну це капець. Пів черв'яка обожрав. А ну-ка давай доїдай. Не хватає що-то. Подозріння таке, це не сонячний окунь. Случайно. Ага, віточку зацепив вроді.
Значит, все-таки там есть веточка. О, це вроде еще чуть-чуть больше попался. На возрастание. Ну, тоже еще малый. Отпускаем такого тоже. Давай гукай своих мам-пап. Так, ну что, друзья, в корчах окунь промышляя нече делок. Ну, пока бачим мелкий, невеликий окунець. Ну, я думаю, что тут и покрупнее должен быть. И, может, и карасик будет тоже. Побачим, побачим. Это надо все пробовать. Процесс не быстрый. Опа, еще один. Так, я ожидал крупного, но попался опять мелкий. Так, давай, аккуратно тебе. Иди. Ну, с той стороны, бачите, не сильно. А вот с той стороны, ну, тут больше веток. Деревина как раз наискосок идет. И все веточки с той стороны. Вот, только опустил, даже мормышкой не грався. Сразу хватает. Ух ты! Дивіться, кого ми фімали! Хороша красноперочка, хороша. Тільки кивочок вгору почав піднімати, ну десь до середини води. Ну і красноперочка така гарненька. Поправляємо черв'ячка. Дивіться, я його навіть не міняю. А може даже і лучше. Рибка любе пожоване трохи. Все-таки запах остається родний на черв'ячку. Опля. Ну, оце уже такий. Красивенький, более-менее. Стой. Вот тоже еще ему расти. Так. Конечно, это я уже наглею. Что червяк и огрызки такие. Надо бы уже хорошенький подсыпать. Кивочек щось підняло. Так, трошки подергали, постукали по дну і опустив. Подержу поки на дні його. Ага, точно, єсть. О, хороший, хороший. Уху-ху, оце машинка, оце воно, оце воно, ух ти, красивий, окуніться, в корчах живе, я думаю, тут ще більше є, ну вони умніші, ну нічого, подивимося, що нам ще попадеться. Ну, друзья, я так вам скажу. Тут ветки ломать нельзя. Шумить нельзя. Вот это как есть. Надо, чтобы оно все так и осталось. Потому что рыбка уйдет.
Це вже не раз замічено було. Якщо нарушаєш флору її, вирубаєш його ліс, рибкин, то вона вже туди, ну, вона туди просто масово увійде. Там останеться дуже мало риби. Так що ото їсть у кошечку, ото треба і цим пользуватися. Да, неудобно, ну а що зробиш? Хто казав, що рибалка легка? Нелегка рибалка. Як кажуть, без труда і не витащиш рибку з пруда. Не зря така поговорка. Так, а ну-ка ще разочок сюди опустим. Ух ти! Опа! Хе-хе! Розбойник! Підійшов! Ну, маленький, маленький. Багато маленьких. Іди. Понятно, що там, де маленький, там і крупний. Ну, крупне що-то хитрує. Не хоче. Ну що, друзі, давайте поїдемо далі, подивимося, що там в других корчах. Все, міняємо місце. Так, так, так. Ось такі дібрі тут. Тут ось я побачив деревину сломану возле води. Тут, я так поняв, глибоченько должно бути, бо вода ж возле самого берега. Так, ну що, деревинка нам дозволить на неї стать. Ага. Хороша деревина тут була колись. Так, ну понятно, камиш прийдеться трошки убрати. О, трошки. О, тут можна теж ось стати. Треба акуратно, тому що так, вона шатається. Ну, вроді не ламається. Опля. Ох ти, йо-моё. Зараз трошки зламаю. Подивитися, які тут корчі є. Звісно, це я шумлю, розпугаю рибку трохи. Ну, ненадовго. Вона минут через 20 підійде. Тим більше це у неї тут убіжище. А для хищника місце для охоти. А для рибака місце для купання. Тьфу-тьфу-тьфу.
Так, сейчас попробую встать. Ну, як бачите, воно торчить, брівно воно, і воно, та тут капець. Ну, попробуємо, друзі, тут бармишечку поопускати. Я тоді трохи тут камишек поламаю, щоб можна було туди бармишечку опустити. О, попробуємо тут, що воно скаже. Ладно, зараз я все це зроблю і будемо пробувати. Так, зробив два віконця. Так, червячка наживив. Зараз будемо пробувати. Ну, такі, чуть-чуть, щоб тільки мог опустити мармишку. Ну і все. Цього хватить. Не знаю навіть, друзі, що тут за глибина. Може тут корчей так багато, що зараз я і зацеплю зразу. Так. Ой-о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 й
В общем, глубина там за камышом. Где-то 600 метров. Десь так. Та який 600 метрів? Тут, наверное, 7 метрів 800 буде. Якщо не 900. Ну, дна достав. Правда, мормишечка. Чи кивочек. Почти возле самой воды. Ну, в принципе, мне видно. Это как бы была камера с зумом, яка у меня втопилася, то и вам бы было бы хорошо видно. Ну, пока... Оп-оп-оп-оп. Ну-ну, кто это там такой? А ну-ка. Матросы! Матросы, да? Так. Ну тут глубина что здорова. И корч, видно, уже давно тут лежит. По-любому тут папка с мамкой, а то уже и дед даже тут. Давай, гукай. Гукай, гукай. Тут можно было бы на живця, но только есть одна такая проблема, и эта проблема очень велика. Камыш, камыш. Его где-то 2 метра, еще от бревна йде. И вытянуть будет проблема, плюс корчи, это тоже немаловажно. Вот тут щука есть. Это хіба що. Опускать сразу за камышом живця. О. Не закидывать в спиннинг. Чтобы я только мог поднять и все. А не тянуть. Так что, друзья. Сегодня мы просто проверим места. Пошукаем. О. Ну, подивимся, что тут воно. Может, я тут уже до вечерка так и останусь. Хотя уже... Ось у часики будет уже вечерок. Побачим. Так, ну-ка я сейчас еще трошечки лески добавлю.
У мене тут на краю леска прив'язана. Ой, колись прикол був, друзі. Колись я тут леску не прив'язав до вудочки, а просто до ківка. У мене мормишку і ківок отак. Бух, слетіло. Карась, карась содрав і втягнув. З ківком, з мормишкою. Так що треба не забувати прив'язувати лісочку. Мудрився вже тут зацепитися возле себе. Да, карась ладошку утащив. О, клас. На камышек. О, ого. Ой, хорошенький, хорошенький, хорошенький. Хорошенький. Такс. О. Ну, це вже більш-менш. Так, не понял, що це в мене прокручується. Ага, все. Десь якесь діління прокручувалось на удочці. Зараз спробуємо туди резче ківочком працювати. Бо, виходить, я тільки почав опускати, він хапанув. Значит, попробуем вот так поднимать и опускать. Червочка попробовать. Сейчас трошечки так порізче посмикаю. Ух ти, а що це там таке? Я не можу положити. Чи трава? Чи корч? Леска останавливається на пол води. Так, друзі, ципанув. Хорошенький ось. Ух ти! Іди сюди. Іди сюди. Оце я понімаю. Оце я понімаю. Так, значить, ви є тут.
Ну что, продолжаем, продолжаем. Вот тут, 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 стой, стой. Такий. Ну, уже не такі мілкі, як повпадалися. Вже більш-менш починають підходити. Ну, теж йому ще рости. Ну, червячок, друзі, я оставляю. Бачите, з хвостиком, що хвостик в воді отак плавав, плавав. Ух ти, гад! Обожрав черв'яка. Ух ти! Дощ! Оце да! Ні, ну я накидочку собі брав. Не хочеться зараз поки її вдівати сильно. Може ж пройде, вроді тучки. Не прям такі затяжні. Так, друзі, не нахвати поки з корчами, бо время. А я хочу ще сьогодні щуку половити на живця. А це його треба ще спіймати мені, поцепити, забросити. Якраз те, що треба, время. Зараз якраз оце буде скоро закат. Ну, що, в общем, в принципі, в корчах окунь проклювує непогано. Навіть в тих корчах перших, як бачили, навіть красноборка така вроді непогана, ну тут щось я її не бачу. О. Так. Ну тут крупніший окунець попадався в цих корчах. О. Я даю 100%, що в цих корчах є добротні окуня. І кілограмові вони є. Ну вони вже опитні, старі. Вони так просто не попадаються. Ну все равно. Я вже знаю, куди мені приїхати. І де ми будемо з вами рибачити уже продовжительне время. Так, ну що, все, собираюсь і накладочку на щучку. Друзі, тільки закинув живця ловити. Ось накладочки я знаходжусь. Хто з моїх підписчиків бачив, той ж знає. О. Тільки на маночку закину, дивіться. Яка красноперка! Ух! Красавица! Хапанула, блін, добряче. Я думав, окунь на манку. Красиво. Отак. Ні, ну на живця сильно здорово. Тут такої щуки, наверное, точно нема. Ні, може і є, але дуже мало. Молодіж плаває. Вони зараз поки сірі, на следующий год уже беленькі стануть. Їх тут було 11 чи 12. А це троє тільки залишилося. А третій десь у камиші заплив. Так, друзі, впіймав живця. Ну така. Співладушечки, красноперка. Якраз в самий раз. Ну, звісно, б лучше ще було ще поменше трошки, ну, яка вже попалась. Бо время. Так, друзі, у мене ж тут ноу-хау. Неділю назад зустрів підписчика, який подарив мені на поводки отаку леску. Ну, це не проста леска. Називається вона нанофіл. Каже, відмотай собі 5 метрів. Кажу, та ні, не треба, говорю, мені 3 метри хватить з головою. Зачем наглеть, кажу. О, так що йому дуже благодарен Олександру. Значить, цієї лески внутрі знаходиться тросик. Ну, вона наскільки еластична. О. Ну, тут її теж так просто на узли не зв'язати, тому що лопне. Передавиться це саме, лопне. Там спеціальні узли треба
делать не узлы, а там якось завязывать без узловка. Ну, на коробочке там все было написано, в интернете даже таке есть, как вязать. О. Так, ну что, будем закидывать правее и от берега метров 7-8. Вот туда. Все, хай плавает. Не люблю, конечно, я на красну переловить. Он же ж начинает крутить, вертить, вгору поднимается. Не дуже. На солнечного окуня лучше, конечно. Ну, что есть, то есть. Это ж таке. Так. Друзья, хапанула. Текс. Ой-ой-ой, она там держится на честном слове. Блин, хоть бы не ушла. Ях-ха-ха. Змеюка. Цыц, тихо. Хорош. Блин. Короче, надо было в руки брать, она мне еще тут напутала. Так, сейчас распутаю. Ой. Так, ну что, друзья, заканчиваем нашу рыбалочку. О, уже темновато стало. Но если бы не тучки, то б не так бы темно было. В общем, как бачили, рыбалочка прошла такая, ну, насыщена. И это было больше разведочка. Я хотел дуже на кивочек в корчах попробовать. На будущее, чтобы знать, о, где он, что он. Де рибка, яка рибка. Ну, окуня, як ми побачили, в принципі, немало в корчах, немало. Да, попадались такі мелкі часто дуже. Ну, і попадались і крупненькі. Ну, там є ще більші. Просто вони не так просто і візьмуть. Надо постаратися. Щучка попалась. Ну, в принципі, все. Ну, скільки времени хватило. Время було все, конечно, зажато. Тут надо щось одне вибирати. Или ловить на кивок, или ловить щуку. Ви со мною согласны, думаю. Так що, друзі, як всегда я кажу, я с вами не прощаюсь, а кажу до встречи. Если вы не подписчик, подписывайтесь обязательно, буде интересно. Я и зимні рибак, і літні. То есть у мене нема такого, ой, холодно, я не піду. Ой, дождь, я не піду. Я всегда иду, потому что в каждую погоду, в любую погоду есть свои плюсы. Да, конечно, есть минусы для рыбака, но кто каже, что на рыбалке будет все хорошо? Конечно, нет. Настоящий рыбак и в дождь, и в град, и в снег. Так что вот так. Да, друзья, и кто хочет или может помогти собрать на новую камеру, ну, чтобы снимать с зумом, вы можете в цьому допомогти. Я банковські карточки закріпляю в коментарях под цим відео. Так що, друзі, хто хоче, хто може, помагайте. І 5 гривень, і 10 гривень, і $0.50 в цьому дуже сильно допоможуть. В общем, друзі, все. Всім пока. Ждіть следующее відео.